Ось такий він сьогоднішній день в історії. Історію нам прикрашають наші діти. Діти – це квіти життя, і, звичайно ж, для багатьох людей, а може, можливо, навіть для всіх, це найкраще, що є в нашому житті. І всю нашу любов, всю нашу турботу, всі наші сподівання ми дуже часто от вкладаємо, якби, поєднуємо з нашими дітьми. І коли в них день народження, то хочеться зробити цей день народження незабутнім. Однак, інколи ми так захоплюємося і робимо день народження для дітей, не так, як нам здається, воно було б краще, що дитині якраз воно, можливо, не зовсім краще, аби уникати помилок і з'ясувати, як же ж оптимально гарно зробити його, ми запросили до нас в студію організатора свят Тетяну Бойко. Доброго ранку. У вас дуже затишна нова студія. Я вже у вас третій раз, тут дуже круто, дуже стильно. Ви у нас були спочатку в нижній студії, так? Старій студії, це у нас оновлена студія. Як вам у нас? Дуже подобається, дуже класно. Дякуємо. У вас, стильно, сучасно. Мені дуже подобається. Тобто можна щось організовувати тут? Можна, ви б тут так щось організували. Звичайно. Є варіанти, будемо обговорювати їх з вами. Так, ну що ж, коли батьки планують дитячий день народження, ну, за старим форматом це було так. Батьки собі окремо накритий стіл розважаються, у дітей окремо накритий стіл розважаються. Ну, якщо брати колись... старий формат. Да. Як сьогодні відбувається саме планування дитячого дня народження? Ну, всі батьки, в принципі, планують по-різному. Все залежить від того, який бюджет, скільки часу вони можуть витратити на підготовку дитячого свята. Зараз існує дуже багато агенцій з організації свят, дитячих кімнат, розважальних комплексів. Ось, ну, найголовніше для того, щоб свято було вдалим, потрібно прислуховуватися до своєї дитини. Що їй подобається? Чим вона цікавиться? Дуже часто батьки хочуть зробити таке велике, масштабне день народження і багато шоу-програм, але іноді можна і впоратися тільки з тим, що хоче дитина. І чим більше слухає дитину те, що їй подобається, тоді можна зробити вдале свято. Дивіться, дітки бувають різного віку, так? Наприклад, що, якщо дитині 2 роки або 3, можливо, вона ще не вміє повністю, якби, сформулювати свої думки. От які є підходи для таких найменших? Підхід дуже простий. Це можна зрозуміти з того, який саме мультфільм дивиться ось дитина. Ось вам підказка. Да. Ага. Якщо це, наприклад, смішарики або свинка Пепа, і переключаючи канали або фіксики, можна зрозуміти, який саме мультфільм подобається дитині. І, як, в принципі, так дуже часто відбувається, говорять на мультфільм, а ми вже підбираємо персонаж з цього мультфільму. Звичайно, якщо брати якісь такі фіксики, то всіх персонажів у нас немає вже. Пропонуємо одного або двох. Яка ситуація з трошки старшими вже дітьми? Ну, чим дитина стає старшою, тим вже трішечки складніше батькам організовувати. Як спостерігати за старшою дитиною? Що вона має дивитися? Вже не мультфільми, вже фільми якісь? Так, це може бути стилізоване свято, тематичне. Наприклад, напрямок Бейблейди. Це зараз дуже популярне у хлопців. От розкажіть, що це таке? Це такий запускач. Угу. Ось, це, в принципі, є в кожної дитини вже. Бейблейд. Зараз у місті Житомирі організовують дуже багато чемпіонатів, і діти віком, ну, я б навіть сказала, від 4 вже користуються, тому що моїй дитині 4 роки, вона вже має декілька бейблейдів. Ось, ну, це можна так сказати, що це як дзига колись у нас в дитинстві, тільки сучасно вже, з аренами і так далі. Ось. Якщо говорити про те, що от свято заплановано, є бюджет певний, так? Угу. Тобто, коли звертаються до вас, то ви прописуєте, сюди що входить? Аніматори, напевно, так? Місце проведення, чи от що входить у ваші послуги? Ну, спектр послуг у нас дуже широкий, але ми можемо зробити свято, і воно не буде гіршим, якщо це буде трішки менший бюджет. Угу. Тобто на будь-який бюджет можна створити свято? Так, на будь-який бюджет можна, ну, звичайно, він в міру, ось. Можна навіть запросити, якщо це мінімальний бюджет, можна запросити аніматора додому.
Так, це найпростіший варіант. Так, звільнити місце для того, щоб були активні ігри, танці, флешмоби, танцювальні батли. Ось, тобто можна організувати свято і вдома. Батьки можуть власноруч зробити якісь мінімальні декорації. Угу. Ніхто не говорить, що потрібно викидати, там, витрачати шалені, кошти, так, шалені кошти. Головне прислуховуватися, що дитина полюбляє, і свято і вдома може бути класним і успішним. Можна організувати і вдома, це буде так економніше передусім. І це буде на місці, не потрібно нікуди виїжджати, прореклама переїжджати. Це буде свято вдома. Ну, як варіант. Все одно всі не будуть влаштовувати вдома, тому що ну, це різні приміщення, це різна площа. Все ж таки це свято, а діти, вони хочуть що? Рухатись, вони хочуть так, бігати, хочуть танцювати, співати. Наше завдання, якомога більше, щоб дитина вірила у дива, вірила у казку. І від цей якомога. Від цього ви відштовхуємося. Відштовхуємося. Так. От, пані Тетяна, для того, щоб власне здивувати, так, дитину треба прислухатися. Але дуже часто доросле, особливості дорослого життя, що там вже говорити, ми проводили не так давно опитування на Михайлівській, що ви збираєтеся дарувати жінкам на 8 березня, 6 березня, і всі питали, ну, квіти, а далі, ну, зараз ще щось прийду. Тобто є така специфіка, що ми от в останній момент, буквально за 2-3 дні, в кращому випадку, якщо не, не вперед день, а що ж, давай вирішимо, що йому дарувати. Ваша порада, ось у дитини день народження, за скільки часу починати якось продумовувати, готуватися до цього? Готувати? Ну, в ідеалі можна навіть і за місяць. Ось. Якщо ви хочете за 2-3 дні, в принципі, агентство може допомогти, швиденько все влаштує. Ось. Але не довше, не за 2 місяці, не за 3. Тому що дитина сьогодні її полюбляє одне, потім мені вже подобається інше, то іноді за неділю до день народження це дуже непогано. Аби догодити дитині, так, ми маємо весь час дослухатися до її думки, до її уподобань, знати, от, навіть від того, який колір їй подобається, я так розумію, тому що це ж можуть бути якісь декорації зроблені в якомусь форматі. От саме в якому зараз форматі здебільшого роблять такі дитячі вечірки? Дитячі, ну, в залежності, дитяча вечірка організовується по віку. Там, наприклад, якщо це вік від 3 до 6 років, то зараз в тренді, можна так сказати, ляльки лол. Дівчата просто шаленіють від цих ляльок. Навіть коли заходять гості, вітають іменинницю, то всі, в принципі, дарують ляльки лол. Ось, якщо це хлопчики, це супергерої, це Бетмен, Супермен, Ніндзяго і так далі. Ось. Ще таке от, цікаве питання, там, з локацією визначилися, за маскарадом, а от музика теж має важливе значення, так? Так. От, бо ми ж, як правило, що ми знаємо, яку ми музику любимо. Є сенс відслідкувати музичні вподобання дитини? Так, музичний супровід – це, можна так сказати, 50% успіху свята. Тому що коли грає музика, кульки – це вже настрій. Ось. Тому зараз, в принципі, як показує мені практика, дитячі пісні вже, ну, не враховуючи 3-4 роки, 5 ще років, вже зараз наші діти 7, 8, 9, 10, вони слухають сучасну музику. І навіть є такі композиції, коли вони нас просять, у нас є доступ до інтернету, і ми просто на місці навіть можемо вмикнути цю композицію, але перевіряємо текст, тому що зараз сучасна музика така, що, ну, іноді ми не можемо вмикнути ту композицію. Музика начебто та, а текст може бути зовсім інший. Вони не розуміють, що саме там співається, але такий мотив, який їм подобається, і вони хочуть чути ці пісні. От цікаво, хто із сучасних виконавців так в тренді у дітей? Ой, ви знаєте, я навіть не знаю, як на українській мові правильно, це «Мокрі кроси» пісня, і, ну, там просто такі… Я думав, «Дідзі» там… «Дідзі», да, але так. Якщо я ось просто… Остання вечірка, яку я вела, там просто самий-самий-самий тренд. Так. Ось, «Дідзі» і, в принципі, «Время і стекло» ніколи не виходить з моди. Всі пісні, які виходять в них, всі вони в дітей на слуху, це все хіт
це ми хочемо. Але знову ж таки, якщо ми будемо, наприклад, більше приділяти увагу, ми можемо, в принципі, прокачувати дітей і тією музикою, яку ми б хотіли, щоб вони любили, а не та, ні, все одно не вийде. Потрібно, дитина, ну, в міру, звичайно, наголошую. Яким чином оце стекло і дзідзьо просочується з усіх сторін? Тому що це, ну, це скрізь. В транспорті ми чуємо цю музику. Зараз є доступ до інтернету, Ютуб. Ну, тобто, навіть, я не знаю, цей гурт, мабуть, і створений для покоління дітей, підлітків, тому що навіть коли до нас у місто приїжджали, то говорили, просто був ажіотаж на ці гурти. І не можу не запитати наостанок, от скільки за часом триває така вечірка дитяча? Дитяча вечірка, діти від 3 до 6 років, має тривати не більше 2 годин. Тому що дитина виснажується так. У садочку 20 хвилин заняття. Наприклад, коли піде до школи 45, вони не можуть стільки часу тримати увагу. Далі це вже може бути 3-4 години свята, але не насиченого, з майстер-класами і з такою більш вже спокійною програмою і драйвовою програмою. Ну що ж, влаштовуйте драйвові програми на дні народження власних дітей. Про це нам сьогодні розповіла Тетяна Бойко, організатор свят.